У міжнародний день припинення безкарності за злочини проти журналістів Бродівський районний суд розпочав розгляд кримінального провадження, де обвинуваченим є син Бродівського міського голови. Власне, про розгляд цієї судової резонансної справи щодо побиття журналіста на Бродівщині розповість Роман Єльчинінов. Ось так розпочалось перше судове засідання про погрозу або насильство щодо журналістів. Саме так звучить суть позову потерпілих Сергія Нікішина та Віталія Кравчука, яких, за їх словами, у квітні побили поруч з закладом «Колиба» і знищили їхню техніку – професійну відеокамеру та мобільний телефон. А обвинуваченим у кримінальній справі виступає ніхто інший, як власник тієї ж самої «Колиби» син бродівського мера Іван Белей. Так, саме той, хто півроку тому запевняв усіх, що ніякої відеокамери він не бачив. Нічого я не розбивав, нічого я не робив протиправного такого, як вони говорять. Але про це вже згодом. Наразі справу лише почали розглядати, і сьогодні відбулось перше підготовче судове засідання. Судове засідання оголошується відкритим, розглядається кримінальне провадження відносно Валерія Івана Миколайовича за частиною першої статті 125. Частиною першої статті 171, частиною другої статті 345 значком 1 Кримінального кодексу України. Після оголошення секретарем суду усіх учасників процесу суддя оприлюднила заяву потерпілих про відвід головуючої судді. У свою чергу потерпілі одноголосно підтримали свою заяву. Оскільки питання стосовно відводу судді вирішує інший суддя, то суд в даному підготовчому судовому засіданні оголошує перерву для вирішення питання стосовно відводу головуючої судді Вовні. 10 хвилин перерви і вищезгадану заяву продовжив розглядати інший суддя. Хочу наголосити, що зазначений Балей І.А. є сином Бродівської міської ради Балея А.А. Одночасно в Бродівській міській раді працює чоловік слідчого судді, судді А.О. Бунди, Бунда Ігор Васильович, який перебуває на посаді головного спеціаліста відділу юридичного супроводу, комунального майна, екології та благоустрою виконавчого комітету Бродівської міської ради, який є безпосереднім підлеглим голови Бродівської міської ради Балея А.А. Моє побоювання, що безпосередній прямий вплив голови Бродівської міської ради Балея на суддю Бунду через її чоловіка має достатніх підстав вважати, щоб висловити недовіру судді в її неопередженості і об'єктивності при розгляді цієї кримінальної справи, яка набула суспільного розголосу в Україні та за її межами. Враховуючи викладене, прошу задовольнити заяву про відвід судді Бунди, передати на розгляд іншому суду розгляд справи номер обвинувачення зазначено. Підпис Нікішин, початка доручення подано. І прокурор автоматичного суду. І заява про відвід судді Бунди від Кравчука Віталія Володимировича. Задля об'єктивного розгляду справи автори заяв без вагань підтримали відвід судді. Міг би послатися на практику Європейського суду справ. Дивно, що аналогічні справи повністю задовольняються судами в плані побоювання, тому що тут є безпосередні контакти, впливи, і це є наявною підставою для задоволення. З позицією потерпілих погодився і прокурор. Вказана заява є підставна та обґрунтована, а тому просив би суд задоволити вказану заяву та прийняти рішення. А ось обвинувачений у кримінальному провадженні Іван Белей висловив бажання вирішувати це питання лише у присутності свого адвоката. Ну, так як немає адвоката, я би хотів, щоб адвокат був на відводі так само. Ви хочете замечання? Тому що він подав, що його не буде, ми не можемо зараз від нього робити. У зв'язку з цим розгляд справи перенесли на 4 листопада. Роман Єльчанінов, телеканал «Броди Онлайн».